Скажіть, а от чому, на вашу думку, депутати так мало працюють? Одна година в день, кілька днів на місяць. Ну, скоріше всього, це між фракційні якісь договоренності. Це не так, що нам так захотілося. Ми ж дуже справно працювали в минулому році, на минулій каденції. Работали практически каждый день. Нормально были договоренности, была какая-то стабильность.